Змінити мережу чергових дитсадків – з такою ідеєю виступили в мерії. Щоправда, зробити це пропонують вже у наступному році. Усе через проблеми, з якими зіштовхуються дошкільні навчальні заклади, які працюють влітку. За словами посадовців, у зв'язку із завантаженістю у цих ДНЗ просто немає змоги провести ремонти. І в новий навчальний рік вони входять не у найкращому стані. Я бачу в деяких чергових садках, вони постійно чергові. В них понищені багато приміщень, вони не встигають їх ремонтувати. Треба подумати, як поміняти їх трошки місцями, а ті другі трошки більше відремонтувати. Як саме змінити чергові садки, обміркують фахівці департаменту освіти. Щодо нинішнього сезону, посадовці запевняють, він пройшов на належному рівні. Діти мали необхідне харчування, займалися рухливими іграми та розвиваючими вправами. Загалом дошкіллям влітку було охоплено понад 800 юних франківців. Ми бачимо, що у порівнянні з минулими роками кількість дітей, які охоплені у літній період оздоровленням, зростає. І ми це будемо враховувати при формуванні мережі вже у 2019 році. Збільшення кількості дітей носить насамперед соціально-економічний характер. Цього року у Франківську налічувалося 5 чергових дитсадків, розміщених у різних мікрорайонах міста. До речі, до звичного режиму роботи усі дошкільні заклади повернуться вже 27 серпня. Ігор Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.